Осінь – це золота пора для ловлі хижої риби спінінгом. Але для успішної систематичної ловлі хижака навіть в осінній жор необхідно знати, які зміни відбуваються у процесах під водою і чому, і як на них реагує риба. Всім привіт! Ну ви вже зрозуміли, що мова буде йти про осінню риболовлю, тож тисніть підписку на канал, не забувайте, що під відео можна писати коментарі і ще й інші відео на каналі. Ну і оцінку в кінці у вигляді пальця вверх або вниз. Щука. Восени щуку найкраще ловити в теплі дні, причому різниця між нічною і денною температурою повітря повинні бути максимальною. Відмінно ловиться щука при мінливій хмарності, нормальному тиску і легкому південному вітрі. На активність щуки досить сильно впливає зниження температури повітря. В цей час щука проводить, чекаючи здобич, яка до того ж повинна бути досить великою, щоб виправдати витрачену на її упіймання енергії. Через холодну воду у водоймі активність щуки короткочасна, а значить, щоб ловля щуки була успішною, потрібно потрапити в момент активності щуки, зазвичай це друга половина дня. Другий важливий чинник для ловлі щуки – це погода, причому похмура краще, ніж сонячна, тому що тиск має бути стабільним, а в сонячну погоду тиск часто високий, що негативно впливає на рибу. Але все-таки першорядну роль для успішної риболовлі відіграє наявність риболовного арсеналу, адже в одній водоймі щука активніше клює на воблери, в іншій – на оберталки. При осінній ловлі звертайте увагу на розмір приманки, вона повинна бути не менше 10 см. Гра виброної приманки повинна бути яскраво вираженою при провідці на малій швидкості, найбільшою амплітудою коливань. Розмальовку краще вибирати більш холодну, хоча нерідко яскраві кольори привертають увагу хижачки. У пошуках щуки не варто проходити повз коряжники і впавши в воду дерева. Під затопленими деревами може зібратися близько десятка плямистих хижачок. Восени щуку знаходять не тільки в ямах, але й на мілководді. Досить часто хижачка активно годується в затонах, затоках, за островами, тому що восени в цих місцях збирається зграї плоти, підлящика, густери. Під час сильного вітру щука часто ховається під кромкою очеретяних залишків. Окунь. Восени активно починає брати окунь, клювання якого стають впевненими. Часто окунь просто зриває наживку з гачка. У цей час окуня можна ловити і на поплавочну вудку, і на донку, і на резинку, і на спінінг. Восени окуня найкраще ловити в ясну теплу погоду. Також враховуйте такі фактори, як наявність високого тиску, відсутність опадів, молодий місяць і відсутність вітру. При ловлі осіннього окуня популярні коливальні блешні з високою частотою гри. Восени, як тільки впала трава і вода стала прозорішою, окунь відмінно ловиться в озерах. З похолоданням він, розбиваючись на дрібні зграйки, йде з мілин в коряжники і обриви. У листопаді клювання окуня практично припиняється. Судак. Судака восени краще ловити в теплі ясні дні, при високому атмосферному тиску і буваючому місяці. Легкий північно-східний вітер і відсутність опадів збільшують шанси рибалки. У світлий час доби судак тримається глибини, а в темний виходить на мілину полювати. Судак з вузькою будовою тіла і полює переважно на вузьких рибок. Знаючи це, рибалки вибирають на судака потенційно уловистих воблерів відповідної конструкції. Кращою проводкою при ловлі судака на воблер вважається горизонтально, причому або рівномірно, або з невеликими прискореннями. Міняйте під час ловлі якомога частіше місце. Зациклюватися на одній ділянці не варто, оскільки якщо після 10-15 китків атаки хижака не відбулося, це може означати тільки те, що його на цьому місці просто немає. Змінюючи часто місце лову, існує велика ймовірність того, що вдасться потрапити на засідку до очікуваного хижака. І найголовніше, не сидіть вдома, збирайтеся і вирушайте на риболовлю. Неважливо, чи ви щось упіймаєте, важливо, що ці години ви проведете з користю для себе. Усім ні хвоста, ні луски.